Я перш за все перепрошую за маленьку дрібницю, що там тема заявлена, що таке образ, і я справді збирався говорити про те, що таке образ, як його по-різному розуміли там в античності, в Радянському Союзі, в Західній Європі, як його розуміють зараз. Але мені довелося перейменовувати лекцію вчорашню. Там був титр «Нові підходи до іконології іконографії», і я на YouTube завантажую як «Старі підходи до іконології іконографії». Тому сьогодні я маю, ну, хоч якось дійти до нових, до чого це власне прямує. Але наскільки я пам'ятаю, ми зупинилися на Пановському і зупинилися на одному з випадків, які він наводить. Він дуже цікавий, і він показує якийсь неочевидний та потенціал іконографії, іконології як методу. Тому що ми з вами говорили про те, що наше завдання нібито знайти якісь символи, зафіксувати сюжет, зрозуміти, про що йде мова. Але іконологія, іконографія можуть допомогти навіть атрибутувати певне зображення. І він наводить роботу, як приклад, Франческо Мафеї. До речі, я декілька разів її показував вже на лекціях, і ніде не можу знайти гарного вирішення взагалі і нормального розміру, тому дивіться так, як є. І якщо ви помітите, то підписано, що це або Юдит, або Соломея. Абсолютно два різні сюжети. Так, ми до них ще сьогодні звернемося більш детально. І оцю думку про те, що це два різні сюжети, наштовхує та сама полісемія образів і та сама навантаження атрибутів, які нам з одного боку вказують, що це Юдит, тому що да, є якась голова чоловіка і є якийсь меч справедливості. А з іншого боку, це Соломея, яка тримає голову усічену Івана Хрестителя на таці. І постає питання: так хто ж це така? Чи це Юдит, чи це Соломея? І Пановський нам показує, що так, от він нас повертає до звичної іконографії, він нам дає якийсь скопус, набір образів, як зображали Соломею, що так вона з головою Івана Хрестителя, в той час як Юдит з головою Олоферна і з мечем. Юдит убиває, але згідно з текстами, так вона голову Олоферна поміщає в мішок. Але аж ніяк не на тацю. Але Соломея, яка та на таці тримає голову Івана Хрестителя, не має меча в жодному з текстів. І постає питання, знову ще раз повертаю нас до цього, так, як це атрибутувати, який сюжет нам приписати до цього зображення. І Пановський пропонує передивитися так, от, спектр образів, які існували на той час в Європі або в Італії, де було створено зображення, яке ми аналізуємо, і подивитися, яким чином зображали ці сюжети багато художників. Так? Що міг побачити Франческо Мафеї і звідки він міг поєднати ці різні атрибути. І Пановський каже, що якщо ми проаналізуємо от весь доступний скопус зображень, то ми побачимо, що на той час існував тип Юдив із тацею, так? Але не було типу Соломея з мечем. І тому це не може бути Соломея. Тому ми робимо висновок, так, який, а ми знаємо так, що ну, будь-який науковий метод відрізняється від ненаукового тим, що він має альтернативу і що він може бути підважений. Що це ніколи не замкнена система. І до проблемних зон іконології якраз це і належить, що коли ми дивимося на зображення, коли ми його поміщаємо, цей широкий спектр, видозміни форм, зміни патосформель, розвитку сюжету, додавання якихось окремих атрибутів, ніщо не заважає художнику винайти свій сюжет. Ніщо не заважає художнику порушити звичну іконографію. Так? І тому це є оця проблемна зона. Але застосовуючи три рівні аналізу твору мистецтва, ми якраз стверджуємо, що так, це не Соломея, а що це Юдив. І що оцей меч, який ми бачимо, який не був присутній на зображеннях того часу, Франческо Мафеї поміщає як символ, не як відповідність тексту, а як символ, який слугує вказівкою на те, що це була справедлива розповідь. Так, що це здійснено справедливим чином.
Ну, переходимо далі до мого одного з улюблених випадків, і це випадок пов'язаний з Венецією і пов'язаний із тим, яким чином може іконографія і іконологія взаємодіяти з семіотикою. Так, от що може бути в іконографії і іконології симптомом історії політичної, історії економічної і історії форми як такої. Якщо ми подивимось так на оцю карту, та мапа Європи близько 1500 року. Я думаю, що ми часто показуємо учням цей злам і показуємо спочатку середньовічну Європу, яка має декілька кольорів на карті, а потім Європу після реформації, після створення нових держав, як таку клаптикову державу, а потім ми ще можемо показати їм Європу після Першої світової війни, після Другої, як розростаються ці держави. Але нас зараз буде цікавити прицільно саме Італія, що це не одна держава, да, що вона об'єднується аж там десь в другій половині 19 століття, і що це сукупність маленьких держав, які якийсь час існують незалежно, якийсь час підпорюється Арагону, якийсь час підпорюється Португалії, якийсь час там за них воює Священна Римська імперія німецької нації і Франція. І саме під час цих італійських війн, так званих першої половини 16 століття, змінюється докорінно карта Європи, ну, змінюється взагалі тактика і стратегія війни, хоча б тому, що існує битва при Павії, коли було застосовано вогнепальну зброю, і коли раптом з'ясувалося, що оцей становий рицарський вишкіл абсолютно не потрібно, тому що дві армії просто буквально не вступають у бій, достатньо поставити вогнепальну зброю і зустрічати їх цим чудом техніки, так просто знищують цю армію. І зараз нам треба буде трошечки так занудної історії проговорити, чисто подієвої, для того, аби зрозуміти, чому в Італії того часу і чому в Венеції, зокрема, виникає один сюжет, який стає надзвичайно популярний, і надзвичайно популярний саме в Італії. Ми розглядатимемо цей сюжет як симптом історії Італії. Я вже сказав, що в цей час відбувається боротьба між Францією та Священною Римською імперією за перерозподіл сфер впливу, що відбувається Перша італійська війна, що Священна Римська імперія німецької нації підтримує Венецію спочатку активно в цій війні. Тут Рим збирається утверджувати свій статус, а до цього дається пізніше реформація, і він має посилювати свій вплив. Далі формується Камбрейська ліга, де папа Юлій II от прагне перетворити Ватикан на центр цього союзу, да, цієї ліги, аби протистояти іноземцям. З'являється ця ідея, що ну і що нам іноземці? Може, ми об'єднаємося довкола Риму, так, і створимо свою державу, і будемо на якихось суб'єктних відношеннях вступати у ті чи інші союзи. І мета цієї Камбрейської ліги – послабити вплив Венеції на півночі. Ми зараз аналізуємо так політичний розвиток Венеції. Ми розуміємо, що вона, як каже згадуваний Філоненко, знаходиться в такій божій пазусі, так, що це дуже вигідна транзитивна точка в торгівлі між Сходом і Заходом. І що за рахунок цієї географічного положення, економічного розвитку специфічного, вона має дуже сильний вплив. І мета Ліги на чолі з Папою Римським – послабити цей вплив. Венеція заручається підтримкою Священної Римської імперії німецької нації і, зокрема, Максиміліана І підтримку. Але раптом, ну, історія дуже динамічна. Це нам зараз здається, що от там десь 91 рік, от 13-й, от 14-й, 22-й, що ми згадуємо, що було декілька років тому, і здається, що це було 100 років тому. Але насправді, так, в випадку Італії, це ж можна сказати про першу половину 16-го століття, коли землі переходили від однієї держави до іншої, і коли, якщо навіть хтось дивився серіал про Борджіа, то ми це бачимо, що раптом з політичної історії, союзів, так, перерозподілу влади в республіках, ми перефокусовуємося на історії родинні якісь, інтимного характеру, тому що вони виявляються, попри всі драми людського життя звичайного, вони виявляються більш тривалими і більш статичними, ніж ці політичні союзи і та динаміка історії, яка розвивається паралельно з цими історіями.
І от Максиміліан І, який пообіцяв Венеції ок, що він підтримуватиме Венецію, раптом каже: а чи не заручитися мені підтримкою Папи Римського? І чи не згадати мені про імперію Каролінгів, про Карла Великого, про миропомазання? Хай мене не просто я себе проголошу, да, імператором Священної Римської, хай мене миропомаже Папа Римський. І він собі без задньої думки каже: Венеція все, буквально через декілька років, і переходить, да, цю Камбрейську лігу. Це було просто, да, тримати собі в голові. Да, це якийсь елемент, який потім має поєднатися з тим мистецьким процесом, про який ми говоримо. А тепер дивимося на дуже красиву фотографію, на дуже красиву будівлю Палацу Фондаку Дей Тедескі. Це палац німців, де проживали німці. І сьогодні в Італії, якщо ми приїдемо, через свою політичну історію, от оцей Інститут історії мистецтв Макса Планка, про який я вчора згадував, це взагалі німецька земля, німецька інституція, де живуть і працюють за німецькими законами. От це результат клаптиковості Італії, що там існують землі, і їхній статус дуже важко вирішити. Значить, це палацу, де жили німці, і передовсім таких палаців жили німецькі торговці, які спочатку були кращими братами, з ними всі дружили, так, тому що там десь Максиміліан Габсбург, який нас підтримує, це наш союзник, тут все наростає, всі проти Венеції, а німці – наші браті. І на честь цього замовляють Тиціану з Джорджоне. Тиціан ще зовсім молодий, це, да, супервідомий художник, він ще зовсім молодий, і він вчиться в майстерні Джорджоне, про якого майже нічого не відомо. Їм замовляють розписати стіни палацу Фондако Дей Тедескі. Причому я зауважую на тому, що, ну, уявіть собі Венецію, або навіть якщо не уявляєте, подивіться на фотографію. Якщо ми приїдемо у Венецію, ми засоціюємо себе з візантійською культурою, де, да, яка дуже впливала на Венецію в першу чергу через те, що візантійська культура працювала із мозаїкою, а не фрескою. От Венеції це було дуже, дуже пасувало, дуже меч з прагматичної мотивації, що якщо ми просто розпишемо фреску альсеко, та по-мокрому, по-вологому, да, ми розписуємо по-вологому, вона швидко береться, швидко фіксується, але, ну, коли вода не просто у повітря піднімається і все змиває, то, напевно, ну, це невигідно робити. Краще поставити мозаїку, яку затопить, яку можна реконструювати, і з якою нічого не станеться. Тобто паблік арт, про який ми говоримо сьогодні, от те, що замовили Джорджоне і Тиціано, от це паблік арт 16 століття. Це буквально політичне послання якогось характеру. Ми зараз спробуємо його прочитати, зрозуміти, що ж тут хотів сказати Тетяна Джордоне. І ті, хто замовляли, і ті, хто виконували, розуміли, що так само, як у цих черепах, да, на руках королівської сім'ї, це швидко зникне, і ми просто на бікборді поставимо іншу картинку, іншу рекламу, або інше політичне послання в публічному цьому просторі. От ця фреска, яку ми бачимо перед собою, вона висіла на Фондаку Дей Тедескі, і її прибрали, якщо я не помиляюсь, десь у 18 столітті. Оце все, що ми маємо. І зараз нам треба працювати як іконографи або іконологи. Тому що взагалі не ясно, що відбувається. Якась жінка на когось замахується. Далі ми нічого не... Ну, це що, жінка, ясно, так. Да. Але далі нічого ідентифікувати не можна. І я, коли маю більше часу, я прошу описати. Да, оцей доіконографічний аналіз, максимально все, що ми можемо побачити. Але тепер пригадуємо іконологію, що нам треба якимось чином прийти до цієї критики джерел, аналізу джерел, які ми називаємо синтетичним. Нам треба залучити не тільки це джерело, а якийсь контекст культурний для того, щоб зрозуміти, які там сюжети, що це за розмах, що це за жінка, що відбувалося. Тому що я, коли вперше це побачив, я засоціював цю жінку просто з Флорою. Да? Алегорія Флори, в якої завжди да, або груди, або частина грудей при відкритті, яка завжди
в такому стані сидить, і ніби має показати так, що це алегорія родючості, блідності, весни. І ви побачите це якраз у Тетіана в галереї Уфіці. Да, я вам потім скину, ви подивитеся. Це іконографічний тип, який міг би зійти зі сторінок іконології Ріпе або емблематики Андрея Альчата. Але ми, іконологи, ми шукаємо, що ж там ще таке. І раптом ми натрапляємо на гравюру. Гравюру зроблено в 17 столітті з цієї фрески, яку десь там у 18 столітті, ну, зрозуміло, що Тетіан, ми її зріжемо і помістимо у галерею Франчеті. Спитайте історики, спитайте Олю чи пані Мар'яну, чи вони чули про цей музей. Да? Ну, десь там хтось приватний зрізав, вирішив зберегти. Тепер ми це аналізуємо і знаходимо таке зображення, що мандрівник подорожував собі Венецією і вирішив з будь-якою метою. У мене там стояло ще про травелоги, це страшно цікаво, як мандрівники, студенти або художники мали здійснювати подорожі до Італії, просто центру мистецтва і замальовувати, що там відбувається. Ну, він вирішив собі зобразити, да, зробити умовно відбиток головної фрески фонда Худей Тадевський. 17 століття. Оберігається в Британському музеї. І ми тут вже можемо писати детальніше. Ми вже розуміємо, що ця жінка, ми розуміємо так, що в неї під ногами, і може навіть трошки можемо щось розвидіти. І ми розуміємо, що це за товариш стоїть там з кулаком, з головою. Дивимось далі. Тримаємо це в голові, дивимось далі. Тиціан і Джорджоне перебувають в діалозі з історією мистецтва і з тими текстами, які є комунальними, спільними. Всі там читають Старий Завіт, Новий Завіт, так? Всі читають пісню пісень, і всі намагаються це якось зобразити. Я просто прочитаю так, щоб ви дивились на картинки і далі, подібно до Благовіщення, злучали, поєднували зображення з цим текстом. Дивимось. Олоферн був воєначальником вавилонського царя Новоходоносора. Військо, що він очолював, увійшло до Юдеї та взяло в облогу місто Ветілою або Ветулією. Здавалося, що мешканцям міста вже немає спасіння. Проте врятувати його вирішила молода багата вдова юдейка на ім'я Юдита. Вона, одягнувшись у свою найкращу сукню і взявши з собою служницю, вирушила до ворожого стану. У нас сюжет, так само, як у Благовіщі. Юдита запевнила Лоферна, що має добрі наміри, і той з довірою прийняв її як гостю, влаштував для неї банкет. Цей банкет тривав 3 дні, а на четвертий Юдита відцяла мечем п'яному полководцю голову. Забравши Олофернову голову, вона втекла з ворожого стану назад до міста. Наступного ранку Олофернову голову вивішено на міських мурах. Військо, що залишилося без свого воєначальника, дуже швидко пішло. І так Ветулію врятовано від вавилонських загарбників. Юдита доживала своє довге життя в рідному місті з почестями, дотримуючись обітниці безшлюбності. Максимально зафіксували так точки цього сюжету, розвиток дій. Тепер дивимося кількість робіт, ну це найвідоміше. Мікеланджело Марізі ді Караваджо. От якщо б я вас попросив так назвати цю роботу, зрозуміло, що Караваджо не писав, як сьогодні Євген Карась просить художників писати там на звороті назву роботи, художник, техніка, розмір і так далі. Розумієте? І тому сьогодні в музеї відкриєте, і там буде написано «Юдит Велофер». Але ми вже контекстуалізувалися і розуміємо, що це не просто Благовіщення, що це не просто Юдит Олоферн, а що це четвертий день і що це усічення голови. Дивимось далі. Я не по хронології, я просто так для того, аби ми фіксували собі, яким чином ми працюємо з візуальністю, з текстом, з образом. Артемізія Джентілескі. Теж тут, да, до того, до цього моменту, умовно. Да, тут вже наполовину прорізала. Значить, дивимось далі. Андреа Мантегна зображає, що вона вже відрізала там десь ніжка
ніж Куана Лоферна. Вона виходить з цієї палати воєначальника і кладе голову в мішок. Як це є в нас в тексті? А далі вона вже несе без мішка, от служниця тримає на голові голову Лоферна і з мечем оцим справедливості, яким взяла, вона йде назад до свого міста. А далі Мікеланджело, Сикстинська капела, де вона прикриває. Це інша частина. І от, якщо я вам роздрукував би і дав ці зображення, ви б їх розташували в сюжет і дали б чітку назву, не просто Юдит і Олоферн. А так. Так, найцікавіше. Але повертаємось до того, чому ми бачимо всі ці зображення, чому все це італійці, і що робить оце на стінах фундаку Дейта Дескі. Тобто ми переходимо до інтерпретації. Зв'язок сюжету і тексту ми з'ясували. Герої ідентифікували. Що навіть оце ми вже зрозуміли. Далі ми ставимо собі питання, який зв'язок цього сюжету, який ми ідентифікували з контекстом італійським? А зв'язок дуже простий. Ми можемо, тут, значить, три крапки, дасте те, що ви хочете, пояснити, що жінка рятує світ, що вона виходить і захищає там своє місто від ворогів, і що попри бої, попри там активну фазу війни, роль жінки тут очевидна для нас всіх, тому що Троянська війна починається через жінку, і жінка рятує цих бовдурів, які там іграють війнушку від війни, і захищає своє місто. Так. Тепер, чому це було важливо зобразити Тетяну не на приватне замовлення, не для того, щоб повісити десь у спальні чоловіка і жінки. А Тетіан це робив. Ота любов земна і любов небесна, яку я вам показував і не інтерпретував, це приватне замовлення. Це подарунок на одруження. І якщо б ми сіли його прочитали за цими всіма символами і алегоріями, то ми б це звели до буквально одного мото. Дай Бог здоров'я, дай Бог кохання і земного, і неземного, і хай у вас народжуються діточки побільше. Але це паблік арт 16 століття. Це от буквально всі венеційці, всі подорожні бачать і бачать німці, які живуть у палаці Фондаку Дейте Дескі. Це ми з'ясували, що от Італія, яка постійно воює, і що цей сюжет потрібний, що не просто Італія, а ці маленькі держави, здатні, слідуючи там морально-етичним нормам, якимось релігійним нормам, які продовжують морально-етичні, захистити себе і перемогти. І в цей же час, це вже інший паралельний сюжет, Давид і Голіаф. В цей же час, 15-те, 16-те, перша половина 17-го століття, ніде так активно інших держав це не зображали, і ніде в інший час. Тепер, якщо ми пошукаємо девіації, про які я говорив, девіації – це відхилення від найзвичніших іконографічних типів. Чому от та Тиціан – це абсолютно непересічна? Бо тут ми побачимо, ми чітко співставимо це з сюжетом. Ми просто візьмемо цей текст з Вікіпедії, цю цитату, і розмістимо на таймлайні картинки. Оце тут, оце тут, оце тут. А що тут у нас не те? Що тут існує в зображенні поза текстом? Це оцей чоловік. Служанка є. Служанка є в тексті, і вона є там Андреа Мантеніо, Мікеланджело і ще в когось. А чоловіка нема. І це якраз іконографія, семіотика і мистецтво, і політична іконографія, до якої ми приходимо. Що реферуючи, роблячи референс до звичного сюжету, абсолютно для Італії буденного і зрозумілого всім, бо це публічного простору. Тетіан з Джорджоне елегантно привносить чоловіка.
який так одягнений в костюм в широкому сенсі ланцкнехта німецького. Німецького. І це замовлення виконане рівно в той рік, коли Максиміліан Габсбург зраджує Венецію, зраджує цьому союзу. І отак, да, оцей сюжет, який був зрозумілий абсолютно всім італійцям, Тиціан його вернакуляризує, робить місцевим локальним і дає чітке послання, що от оця флора чи не флора, чи просто Венеція, відітне голову не лише Ватикану, який там щось має проти неї, але після усічення голови оцьому, вона ще замахнеться і на оцьому. Тому ви подумайте, і німці, які там живуть, і Максиміліан, який десь там собі щось думає, що маленьку Венецію, ну, так, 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 я ж кажу, так, так, так. От оце до питання про комунікацію і до питання того, що відрізняє художника, який мислить, і ту команду, яка працює на нього, коли там Лукас Кранах старший, чи Рубенс, чи Тиціан просто каже, що намалюйте тут там кабанчика такого, чи такого, біжить вправо-вліво. Розумієте? Оце відхилення від того, що дає Ріпа чи Альчат. А от якраз півгодини нас лишається на те, щоб нарешті перейти до нових підходів. Це не означає, що виникає щось абсолютно нове. Це, як я сказав, виникає продовження тих методів, які пропонував Варбург і Пановський. Виникає їхній подальший розвиток. І тут для мене є дуже важливим і цікавим, сподіваюся, для вас стане теж, Даніеля Рас. Стефанія Демчук колись говорила, що набір джентльмена, да, дуже короткий, там 5 позицій літератури. І от Даніеля Рас серед них. Погляд Равлика є англійською мовою, є російською мовою, можна навіть поділитися, ну, піратським виданням, англійською ні, а російською, на зло росіянам, піратським може поділитися. Це, да, поза всім. А чим він цікавий? Він цікавий, по-перше, жанром, який він обирає, взагалі модусом письма, тому що Баксандл, якого ми часто цитуємо, більшість із нас, викладачів, він не кандидат наук, не доктор наук. Він сказав, та пішли ви, я буду писати собі так, як я хочу. І Арас робить це саме. Він декілька разів вдавався до спроб написати дисертацію, захистити її, а потім махнув рукою і вирішив писати есе на кшталт погляду Равлика, де намагався в діалогічній формі, де він сам з собою спілкується або своїми колегами, прорвати горизонт ідей, який існував до нього. І, зрештою, він створив те, що ми могли назвати аналітичною іконологією, яка робить ставку і робить акцент вже не на пошуті сюжету, не на декодуванні, не на тому, щоб визначити це Юдит чи Саломея, а на тому, щоб піти до цього через девіацію, так, як ми це зробили із Тиціаном і Джорджоном. От що в цьому зображенні є симптомом, та, що вибивається з загальної іконографії. Тобто аналітична іконографія пов'язана із увагою до девіації як симптому. І тут слугує прикладом нам робота Франческо Дель Косе, яка є в його книзі «Погляд Равлика», де він каже, що от подивіться, да, ми вже з ними з Благовіщенням, з усіма етапами, вже читали Баксандола. Ми чітко ідентифікуємо сюжет, але що означає оцей равлик, якого художник виносить, ну, прямо нам перед очі? Там бідний Даніель Арас уже і поміряв його, і вирахував всі масштаби, і з'ясував, що цей равлик, ну, має бути розміром 20 сантиметрів. І потім поїхав в Дрезденську галерею, щоб на це подивитися. Ну, може, він там працює не з оригіналами, помиляється, то поїду подивлюся, що там на оригіналі. І це теж дало свої плоди, що виявилося, що равлик виглядає ледь не більшим, ніж Діва Марія. Так і увага до цієї девіації, до цього розвитку,
Сказала йому, що ну давай, а я зараз покажу. Так. Да, давай я зараз розберуся, що ж це означає, чи це художник просто побачив красивого равлика і вирішив його написати, чи все-таки він чимось мислив і щось думав. Значить, Даніель Арас, як всі ми, вирішив загуглити там равлик, символ равлика в мистецтві Ренесансу. Він знайшов випуск, да, журналу, який видавав інститут Варбурга, іконографія, іконологія класична, де якась там авторка сказала, так все зрозуміло. Ну, равлик гермафродит, він самозапліднюється, ну і в Діви Марії стало щось незрозуміле, але дуже близьке. Тому кидаємо равлика, оскільки більше невідомо ніде зображень, щоб там був равлик, то це дев'яття ми просто лишаємо і все. Але Даніель Арас розгортає це далі. Так він повторює ту тезу, яку я сказав, що художнику нічого не заважає винайти власну екзегезу, екзегетику. І ця теза про те, що картина може думати за художника, може продовжувати свою думку, вона якраз важлива в контексті розвитку візуальних студій історії мистецтв другої половини ХХ століття. Тому що Варбург і Пановський, ми сказали, для них важливий контекст, де це виникає, який є ряд зображень в той час. А для Араса важливо піти від сучасного до тодішнього, продратися через анахронізми, через те, що він, як глядач, сьогодні привносить у це зображення, і дійти до того, що в цьому зображенні може залишатися без нього як глядача. І він робить висновок, що Франческо Дель Коса, не будуючи зайвої оптичної ілюзії, помістив равлика, у якому показав образ Бога, тому що тут існує не одна діагональ, а дві. І вони перетинаються, тому що Ренесанс – це діагональ. Так? Дивіться, от Архангел Гавриїл вказує на Марію, от одна вам діагональ. Але існує друга діагональ, на яку не звертали увагу, а от друга діагональ. От Бог Отець, от там якесь сонечко, яке пронизує два світи, і в цей момент відбувається зачаття. І ця діагональ завершується на рамку. І перетин цих діагоналей це якраз межа між двома світами. Це до питання про комунікацію. Взагалі, це мій улюблений, напевно, один з улюблених сюжетів, це так, благовіщення, тому що в більшості зображень, оцих двох, я не знаю, чи я вам казав чи ні, я постійно про це думаю, просто що двох головних героїв щось розділяє. Вони абсолютно різних просторах, один за садом, інший в саду. Зображення просто розділені фізично. Тобто на одній панелі художник зображає Гавриїла, а поряд ставить Діву Марію. Вони фізично роз'єднані. Але вони комунікуються. Діва Марія на щось реагує, вона переживає, і питання, що відбувається, да? Яким чином відбувається комунікація. Ну, я не маю відповіді на це питання, якщо що. Да? Тобто, равли для нього існує в діагоналі, в продовженні діагоналі, пов'язані з Богом Отцем. І Даніель Арас, для якого дуже-дуже важлива геометрія, дуже-дуже важлива композиція, він якраз прагне показати, що Франческо Дель Коса теж грається з глядачем. Що глядач тут може побачити там благовіщення, він може побачити равлика, помилуватися, він може побачити переделу, де значить, там ідуть волхви, чи ще щось відбувається. Але він, як художник, працює, ставить питання, що таке мистецтво, як і всі художники. І він каже, що от оця лінійна перспектива, яку ми винайшли, точніше, не винайшли, бачите, я сам вже клішую, а перевідкрили, так, повернулися до неї, ставить питання про місце Бога. Якщо світ математично упорядкований лінійною перспективою, то може вийти так, що Бог Отець отакий, а равлик отакий. Розумієте? Тобто це криза або початок кризи, або початок
та мислення про кризу, яка виникає разом із поверненням до лінійної перспективи у мистецтві Ренесансу. І цитата, аномальна присутність равлика на краю перспективи на її порозі стає своєрідним сигналом глядачеві, який закликає до трансформації погляду і пояснює: ви нічого не бачите там, куди дивитесь. А це нас повертає до питання про видиме і невидиме і про благовіщення як момент переходу з невидимого в видиме. Про оце воплощення Бога. І, да, або українською мовою уцілення, уцілення, появи його в тілі, з невидимого. Але Даніеля Рас або Майкл Баксендол, яких ми згадуємо, які могли там не захистити дисертацію, але вони були, да, сучасниками. І тепер ми змінюємо фокус і дивимося вже не на роботи, а на їх як дослідників. Тому що от ти від собі, да, ти працюєш роками з Варбургом, да, от є там іконографія, іконологія, а потім ти розумієш, що оцей погляд його як дослідника, а через цей погляд становлення дисципліни історії мистецтв як дисципліни, пов'язаний з тим, що Варбург просто побачив сучасне мистецтво. Так само Арас читав Барта і знав про студіум і пункту. Він так само знав про цю рану, він так само знав про цей симптом. І Арас аналізує роботу Франческо Дель Коси через методологію семіотики Барта. Що існує частина тексту, яка передає культурний, мовний та політичний контекст, а існує укол або надріз, який є елементом, що допомагає встановити зв'язок із основним зображенням, між глядачем і зображенням. Залучаючись деталлю, він оцей пунктом парадоксальним чином заповнює собою всю фотографію. От оця аномалія, оця девіація, оцей равлик та пояснює нам те, що існує поза сюжетом, поза текстом, поза набором тих знаків, які існують конвенційно. І раптом повертає нам зображення, повертає нам те, що могло б бути просто емблемою, зовсім в інше русло. І таким чином, так, оцей Франческо Дель Коса зображає перспективу, він каже: я теж навчився, я теж вивчив, я теж можу так красиво. Але зображаючи її ретельно і знаючи її, він руйнує її престиж. Це практика сучасного художника, який апелює до класичного мистецтва і перебуває в діалозі з ним. І тільки перебуваючи в цьому діалозі, він стає сучасним художником, частиною системи і може зруйнувати престиж. Що чорний квадрат – це не просто ми сіли і замалювали щось чорне. А це діалог з історією мистецтва. Тепер переходимо до політичної іконографії. Я тільки два нові напрями показую. Була аналітична, тепер політична іконографія, яка бере свій початок знову-таки з класичної, нічого нового тут не відбувається, яка теж може мислитися як набір зображень, які пов'язані з політичними процесами. Там коронування, да, я не знаю, ну, тобто будь-який в'їзд в місто тріумфальний. Да, політична іконографія, тому що вона стосується прямих політичних процесів. Але вона може бути розглянена на набагато ширшому аспекті. Владимир Гросс, здається, хорватський дослідник, в них журнал якийсь Icon, якщо я не помиляюся, я випадково знайшов, був присвячений політичній іконографії. І він в вступній статті пише, що мистецтво – це завжди мова. Ми вже всі в цьому переконалися. Просто яка мова – інше питання. А мова, у свою чергу, означає комунікацію. Це ми вже теж зрозуміли. А комунікація – це шлях до вираження якоїсь думки, що включає політичність. Тому, да, в цьому широкому погляді все мистецтво є політичне. І оцей шифт, оцей сув на політичну іконографію був пов'язаний із подіями певними, про які, можливо, говоритиме пані Мар'яна, в 70-х, 80-х роках, коли
Дослідники з'ясували, що там актові джерела і статистика говорять про суспільство не все. І що важливо залучати візуальні джерела, і що вони можуть перезібрати знання про суспільство, яке існувало донині. Що пейзаж – це не просто пейзаж. Що подружжя Ендрюсів Гейнсборо – це не просто подружжя на фоні пейзажу. Да? Вони там почали аналізувати, я не знаю, починаючи від те, що це найновіші сіялки, завершуючи тим, що да, яка це порода овець. А це дуже важливо, тому що Англія – майстерня світу, і Англія стала світовою імперією якраз через вівці. Так? Тобто от ця робота з візуальними джерелами, залучення візуальних джерел допомагає або глибше зрозуміти процеси, які відбуваються з нами, або взагалі їх перезібрати. А тут я вивів і прочитаю навіть фразу Мартіна Варнке, до якого я і відводжу політичну іконографію як щось вичленене в межах загальної іконографії іконології. Тому що саме він написав працю «Політичний пейзаж», і саме він запропонував у 90-х цей термін «політична іконографія». От він говорить, що політична іконографія, яка приписує образам активну роль у політичному просторі. А активна роль в політичному просторі означає те, що зображення, які ми маємо, вони не просто ілюструють текст параграфа підручнику. Що ми читаємо про політику Єлизавети І, да, Тюдор, а от її картинка. От така вона була, уявіть собі. А він несе зовсім інший зміст. Він не ілюструє просто текст. Враховує, що навіть у випадку з образами, адресант, який хоче щось повідомити адресату, повинен знати і засвоїти мовні здібності і можливості, ментальні установки, потреби і очікування, норми і ціннісні концепції, аби його повідомлення мало хоч якийсь шанс на ефект. Це те, що робить Джорджоне і Тетіан. Вони звертаються до зрозумілого всім сюжету, типу ми не про це. Якщо що, ми просто ну, про відомий всім сюжет, те, що було дуже давно. Ця найпростіша передумова між особистісною комунікацією означає для продукування образів владними структурами, що вони мають бути ініційовані згори замовником, але ще не зайняті і не визначені. Що образ, спрямований донизу, повинен також містити бажання, очікування і потреби знизу. І кожне мистецтво є принаймні певною мірою політичним, оскільки як засіб комунікації воно має на меті нав'язати світогляд або ідеологію як таку. І Мартін Варнке, ну нічого перекладу ще немає поки що, на жаль, але є якісь тексти німецькою мовою, там є технічні переклади, я можу ними поділитися. Чудово це описує, і блискуча його праця, можу поділитися нею, про політичний пейзаж, в який він услід за Абі Варбургом теж бере, наприклад, тему воєнний пейзаж. І він її розвиває від античності до ядерної війни. Тобто сам оцей спосіб думання через трансформацію образу, він залишається наявним. І політична іконологія або іконографія, залежно від рівня аналізу, не означає, що виникає якась нова дисципліна. Вона означає те, що конкретно ця група дослідників сидить в своєму кабінеті і в них такий фокус, та? На дослідження політичного елементу у мистецтві. І за рахунок цього політична іконографія чи аналітична іконографія може перетворюватися з методу на підхід. Тому що у Пановського це метод. Є три етапи. Ми беремо зображення, його описуємо, ідентифікуємо сюжет, переходимо до того, до контексту. Але у випадку, якщо ми дослідники, якщо ми відштовхуємося від якихось ліній, запропонованих там Варбургом, Пановським, сидимо в інституції Абі Варбурга, ми починаємо залучати інші методи – з семіотики, з антропології, і, да, з постколоніальних студій. І таким чином, залучаючи різні методи, ми перетворюємо політичну іконографію вже на підхід. І цей підхід буде дуже і дуже індивідуалізованим.
Шановні колеги, трошечки випадання і плавання в іншому напрямі, що там є дослідницька робота або стаття на різному рівні, студентському або шкільному, і там вимагають написати якісь методи. І починають просто перераховувати там дедукція, індукція і так далі. Аналіз, синтез – це взагалі ні про що. Це, методології нема. От методології, це таке. В мене основний підхід – це політична іконографія. А далі ви починаєте розписувати. От Варнке пропонує таке, іконографія пропонує таке, і я залучаю звідти, це, бо для моєї джерельної бази і для моєї мети, і для моєї гіпотези дослідницької, вони важливі. І саме залучення цього допоможе максимально широко розкрити інформаційний потенціал конкретно моїх джерел, конкретно моєї теми. От оце методології. Розумієте? А тепер про портрети. Я цим завершуватиму. Декілька від них, що портрет – це щось ширше за просте натуралістичне відтворення персони, тому коли робимо презентацію, просто не вставляє. Я бачите, сам Стівена Грінблата вставив просто як фотографію, щоб познайомилися з ним. Я вороже ставлюся до того, коли є текст про Єлизавета Тюдор, те, що там в неї там сукня, невідомо з чогось, якісь очі посеред сукні, якісь жаби квакають на сукні і так далі. Це не цікавить, тому що ми сприймаємо це зображення Єлизавети Тюдор як фотографію. От її сфотографували, поставили, і, якщо що, от вона була такою. Значить, це не натуралістичне відображення персони, а скоріше відображення непослідовних на різних рівнях і в ліквідному стані. Та символічних уявлень про ідентичності, свій період і специфікацію їхнього виробництва цих образів. І Грінблат, це просто період, яким я займаюся, і я хочу таку зашпорку, як кейс, показати, як це може працювати. Стівен Грінблат, який багато займався селф-ідентифікацією, самоідентифікацією і створенням королівськими персонами образу свого, яким чином цей образ формується. Він говорив, що в Англії 16 століття існували як я, так і відчуття, що його можна формувати. То усвідомлення того, що це я можу мати образ, і я можу штучно, маніпулятивно, маніпула, рука, впливати на нього і змінювати його. І саме в цей період зростає самосвідомість щодо формування людської ідентичності як хитрого процесу, яким можна керувати. Дуже коротко. Коли ми говоримо про середньовіччя, про умовну Русь, держава Русь, всі ми чули про таке слово, як полюддя, збирання данини. Чомусь руські князі не відправляли умовних баскаків в Злоцьорді збирати ці податки. А ми знаємо про вбивство одного князя, бо він їздив. І це для середньовіччя страшно важливо. Тому що ставки короля нема. Він все життя їздить по своїй державі. Йому треба показатися. І місто готується, готує там арки, готує новобудови. А в 15 столітті, там Єлизавета Тюдор потім пізніше, це так цікаво, як це описують, вони там салюти, морозиво тільки з'явилося, тому що це подія, це на все село подія, приїжджає король. Купа зображень, тріумфальні в'їзди. В 16 столітті формується ставка. Король сидить, в нього окремий кабінет, унітаз, окрема спальня, там далі третя спальня. Йому нікуди їздити не треба. Якщо раніше, якийсь уродець, з цим нічого не зробиш, просто уб'ють, тому що калакогатія, як це, король негарний, якщо це, він там десь в якихось взаємодіях перебуває з Богом, він негарний, треба з ним щось зробити. А тут він сидить собі десь там неподалік від Парижа і
розказує, яким чином його намалювати, яким чином його зобразити, яким чином його потім роздрукувати і зобразити навіть на монетах. І всі таким чином майже прямо контактують з цим образом, створеним. От тому, власне, да, Грінблат каже, що зростає самосвідомість щодо формування ідентичності як хитрого процесу, яким можна керувати тут маніпулятивного процесу. Останнє, що я хочу показати, да, зображення, яке проаналізувати хочу, це алегорія. Ми вже таки бачили, да, глобус, шар земної, там квіточки, корали, череп, всі умрем, король теж умре, він, власне, вже помер. Але дивлячись це, слухайте, дивлячись це на це, як натюрморт, так? Ну, книжечка там стоїть. Але насправді це портрет. Розумієте? Це портрет короля. Не тому, що це зображення, там намальовані гравюри на цьому зображенні, а тому, що ми бачимо череп, ми бачимо, значить, мильні бульки. Крім черепа і тюльпани, які засихають і осипаються, мильні бульки – це теж окрема тема, це гомобуля. Була або буля, що людина є мильною булькою, яка видувається кимось і, да, дуже вразлива і може відображати світ, гарно там приливатися, але лопнути в будь-який момент. Ми зрозуміли, да, що з'являється ця думка про або продовжується про два тіла короля – символічне і реальне, фізичне, і що реальне стає важливішим, на ньому більше фокусується, ніж на символічному, як це було в середньовіччі. Але тепер, да, ми продовжуємо далі, що оцей художник, да, Крістіан Луікс, який зображає чи то Путі, чи ще когось, який звичний сюжет, да, Путі мухає, видуває бульбашки мильні. Таке все було, але це Путі без крил, це не Путі. А це типовий, абсолютно типовий придворний шут. Ну, наприклад, як Ваньйоло Бронзіно, да, Нано Морганте – це придворний шут Козьмо І Медічі. Тепер, да, повертаємося до цього зображення і бачимо перед собою не просто те, що ми всі помремо, людина смертна, король теж помре, він теж смертний. А ми бачимо типову барокову, да, в Англії трошечки пізніше, бо це Англія, але це окрема тема, да, типову барокову диспозицію сюжету перед собою, що він не просто помре, він не просто смертний, а що ще шут буде над ним насміхатися. Ідуть мильні бульки. Типовий сюжет із Дніпорочної. Так, шановні колеги, дякую вам за увагу. Якщо є питання або коментарі, то